Минулого року керівником «Сміли» Сергієм Ананком було започатковано спартакіаду серед команд шкіл міста на Кубок міського голови з різних видів спорту. Всім учасникам сподобалось, було багато спортивного запалу, перемог і поразок. Але так, власне, і загартовуються юні спортсмени. Тож, коли з'явилась така пропозиція, чимало смілянської молоді одразу погодились спробувати свої сили у загальнонаціональному проєкті «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги», повідомив Сергій Ананко у своїх соцмережах. Наразі вже від «Сміли» зареєструвались 13 закладів освіти, які братимуть участь у проєкті і, відповідно, у змаганнях з 5 видів спорту. Загалом вже сформовано 104 команди. По 26 команд з волейболу, баскетболу і футзалу та по 13 команд зі спортивного орієнтування та черлідингу. Усі ці спортивні досягнення для учнів України – це підвищення їх рівня фізичної підготовленості, зміцнення морально-вольових якостей. Для вчителів фізичної культури – це набуття навичок використання сучасних інноваційних підходів до фізичного виховання. А в майбутньому – це створення шкільних ліг та систем виявлення обдарованої молоді. Наші шкільні команди вже наполегливо тренуються, змагаються між собою щодня, бо зрозуміло, конкуренція буде сильною. Побажаємо їм подальших перемог на обласному та всеукраїнському рівнях.